Покращена ракета малої дальності класу повітря повітря Азрам є важливим кроком у розвитку ракетної техніки класу повітря повітря. Розроблена для королівських військово-повітряних сил і Військово-морського флоту Сполученого Королівства, Азрам заміняє застарілі ракети, такі як АМ-9 «Сайдуіндер», в рамках програми модернізації бойових можливостей. Ракета «Азрам» відзначається універсальністю та розширеними можливостями. Високоімпульсний твердопаливний ракетний двигун надає виняткову швидкість та маневреність, що важливо в ближньому бою. Аеродинамічний дизайн сприяє спритності та швидкості, роблячи ракету ефективною зброєю в повітряних боях. Однією з ключових особливостей є інфрачервона головка самонаведення, яка фіксує теплові сигнатури ворожих літаків, забезпечуючи високу точність та стійкість до контрзаходів. Азрем інтегрована з різними авіаційними платформами, включаючи Eurofighter Тайфун і f 35 Lightning 2. Ракета має ефективний радіус дії до 25 кілометрів і може розвивати швидкість до тримахів. Вона може бути використана в різних бойових сценаріях, виявляючи загрози до їх визначення візуально. Також варто відзначити її можливість запуску вистрілів і забув, що полегшує використання в стресових ситуаціях. У серпні 2023 року Україна представила наземну версію Азрем, встановивши її на шасі легкої вантажівки з Юпаки Течемти, що є результатом співпраці з Міністерством оборони Великобританії та МБДА. Це рішення робить Азрем ефективною системою протиповітряної оборони, адаптованою для різних умов бойових дій.